81 загиблий, понад 1300 зниклих безвісти. Німеччина переживає лихо, яке називають повінню століття. Пошуково-рятувальна операція триває, жертв більшає. Жителів постраждалих районів евакуюють. Велика вода позмивала все на своєму шляху. Потерпає від повені і Бельгія. Тут 11 загиблих. Оксана Лотоцька докладніше. Раптова і жахлива катастрофа. Європа оцінює масштаби лиха, завданого повінню, що охопила кілька країн після рясних злив. Найгірша ситуація в Німеччині. У постраждалих районах всюди вода, бруд та уламки будівель. Он там був будинок, більше я його не бачу, там нема нічого. І там два будинки зникли, вони розвалилися миттєво, не встигла і оком змигнути. З огляду на погоду, я сказав би, що ми не в порядку. Особливо, якщо подивитись на бруд, який повсюди в наших домівках. Міст розвалився, вода розлилася, будинки позмивало. Таке лихо, як Друга світова війна. Десятки загиблих і сотні вважаються зниклими безвісти, і цифри ще продовжують рости. Німці називають нинішню повінь потопом століття. Вода зруйнувала або пошкодила багато будинків, обвалила кілька мостів, позносила авто та повикорчовувала дерева. Понад 200 тисяч осель без електрики. Рятувальники вивозять людей із затоплених помешкань. Люди рятуються від повені на верхніх поверхах і навіть на дахах. Всю ніч мої родичі провели на горі, у цілковитій темряві, бо немає електрики. Телефони не працюють. Звечора ми намагалися зв'язатися з ними, і це виявилося дуже складно. Напередодні в регіоні побував десант чиновників від уряду. Влада обіцяє постраждалим негайну допомогу. Масштаби наслідків дійсно аномальні. У нас доволі часто бувають повені, але такого, як зараз, ніколи не було. 12 людей загинули через повінь у Бельгії. По всій провінції Лімбург оголосили евакуацію. Багато пошкоджених будівель небезпечні для проживання. Десятки людей можуть опинитися просто неба. Ми жили тут із сестрою, але зараз нам сказали, що наш будинок може розвалитися, і ми маємо виїхати. Одразу після рясних злив кілька місцевих річок вийшло з берегів, і рівень води продовжує підніматися. Оксана Лотоцька, факти ICTV.